Зараз я хотів би розпочати з інформації, що відбувалось на минулому тижні. Я, на жаль, не був присутній на сесії, як на початку сесії був в відрядженні і відвідав під час цього відрядження Лондон, Кьольн, Гамбург і хотів коротко проінформувати вас. Під час мого візиту до Великобританії відбулась зустріч з мером Лондона Борісом Джонсоном. Ми обговорювали міський менеджмент, запровадження нових технологій, системне вирішення транспортної інфраструктури, також важливе питання залучення інвесторів. Це те, що нам цікаво для співпраці між нами, нашими місцями. Я впевнений в тому, що досвід, великий досвід такого успішного міста, як Лондон, цікавий може бути дуже корисний для розвитку нашої столиці. Борис Джонсон запропонував, щоб київські управлінці ознайомились з лондонським досвідом в сфері менеджменту і ефективного управління інфраструктурою міста. Мер Лондона пообіцяв співпрацю, партнерство з Києвом, а також погодився на моє запрошення найближчий час відвідати столицю України. Я також взяв участь в саміті, українському інституційному саміті в Лондоні, який був організований інститутом Адама Сміта. Під час виступу на саміті, на окремій зустрічі з потенційними інвесторами, я наголошував, що київська влада робить все прозоро і на конкурсних засадах. Ми презентуємо кроки, які збираємось зробити для того, щоб побороти корупцію, щоб в Україну прийшли інвестиції, щоб нарешті-решт в Україні відбулись реформи. Нам потрібні інвестиції, нам потрібні нові технології, нам потрібні нові ідеї. І я неодноразово говорив, що гарантую прозоро правила ведення бізнесу і особисту підтримку всім інвесторам. І сподіваюся, що скоро ми зможемо розказати про нові проекти іноземні компанії, які готові вкладати гроші в місто Київ. Також хотів би зазначити, що київська влада вже залучила пропозиції інвесторів щодо шести проєктів у столиці на загальну суму понад 1 мільярд гривень. Це будуть інвестиції в будівництво соціальної інфраструктури міста, зокрема для потерпілих від афери «Еліто-центр». Переможці інвестиційних конкурсів будуть визначені у Києві за тиждень. Конкурси тривали місяць. До цього Київське інвестиційне агентство декілька місяців готувало проєкти для інвесторів. Також в Лондоні зустрівся з міністром у справах Європи Девідом Лігінгтоном. Під час спілкування пан Лігінгтон зазначив, що Україна ухвалила важливе рішення йти європейським шляхом, і британці дуже підтримують цей вибір. Великобританія підтримує право України самі обирати своє майбутнє і приймати рішення, незалежно від зовнішнього втручання. І також сьогодні важливо, щоб Європа і світ мали об'єктивну і неупереджену інформацію про те, що насправді відбувається в Україні. Потім зустрічі в Німеччині, де була зустріч з мером Гамбурга Олафом Шольцем та сенатором з питань економіки землі Гамбурга Франком Хорхом. На зустрічі я запропонував сенатору створити двосторонню комісію з питань економічної співпраці між Києвом та Гамбургом і наголосив, що сьогодні один із пріоритетних напрямків нашої столиці є, ще раз, залучення інвестицій.
зацікавлені і зацікавленість в сферах різних. Є такої співпраці, це транспорт, ЖКХ, проекти з енергоефективності. Я сподіваюся, що німецький бізнес, зокрема підприємці з Гамбурга, зацікавлені інвестиціями і проектами у місті Києві, і які мають насправді дуже великий потенціал. Сенатор також відзначив, що Київ відіграє особливу роль сьогодні. Він дає сигнали всій Україні і Європі, яким шляхом рухається Україна. З мером Гамбурга Олафом Шольцем ми обговорили шляхи співробітництва та партнерські проекти між нашими місцями. Також в Німеччині я взяв участь в з'їзді партії Християнський демократичний союз у Кьольні. Частину свого виступу на з'їзді Ангела Меркель, яка вже багато років очолює правлячу партію ХДС, присвятила Україні. Десь 15 хвилин було присвячення тільки проблематики України та вирішенню цих проблем. Я дуже вдячний Ангелі Меркель за підтримку України, за зусилля і допомогу Німеччині в пошуках шляхів розв'язання конфлікту на сході України. Сьогодні для України дуже важливо для того, щоб питання розв'язались мирним шляхом як можна швидше, і в цьому напрямку Німеччина робить велику допомогу. Я хочу звернути, що Ангела Меркель зазначила те, що відбувається в Україні, ставить під сумнів європейський мирний порядок і порушує міжнародне право. Бундесканцлер пообіцяла, звертаючись до нас під час свого виступу, підтримку Україні як цілісної держави, яка сама вирішує своє майбутнє. І ми дуже були вдячні, що я відмітив при персональній зустрічі за такі слова, що стосуються нашої держави. Ця інформація відносно відрядження, яке відбувалось минулого тижня. Я хотів би надати слово голові територіальної комісії пану Терещенко. Це питання стосується реєстрації депутатів, реєстрації нових депутатів Київської міської ради. Будь ласка. Шановний голово, шановні депутати Київської міської ради, сьогодні на засіданні Київська міська виборча комісія прийняла постанову номер 3009, в якій сказано наступне. Зареєструвати обраними депутатами Київської міської ради 7-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі Місюренка Євгенія Валерійовича, наступного за черговістю кандидата у депутати виборчому списку територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка в місті Києві, та видати депутатське посвідчення, встановлено зразка на пленарному засіданні Київської міської ради. І Гресь Марк Вікторович, наступний за черговості кандидат у депутати виборчому списку територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка в місті Києві, та видати депутатське посвідчення, встановлено зразка на пленарному засіданні Київської міської ради. Дозвольте вручити посвідчення і побажати успіхів в плідній роботі на благо Київської громади. Будь ласка. Шановні колеги, 5 хвилин технічної перерви для виготовлення карток для голосування для нових наших колег. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. 5 хвилин, зараз система перезавантажується, ви про це вже знаєте. Зараз будуть виготовлені 2 карточки. Будь ласка, не покидайте залу. Дякую.
вартості ЖКХ на минулому засіданні проголосовано механізм видачі допомоги найближчим часом після розбору стенограми та вивірення тексту. Рішення, підписання та оприлюднення почнеться видача. І ще раз хочу повторити інформацію, що родини загиблих отримують компенсацію 2500 гривень. Шановні депутати, також звертаю вашу увагу, що на минулій, на початку сесії ми розглянули більшу частину з питань розділу землекористування та містобудування. Без розгляду, тобто наше завдання на сьогодні залишилось 35 питань, і від нашої ефективної співпраці це залежить, наскільки швидко і ефективно ми зможемо відпрацювати, щоб не затягувати ці питання. І хотів би, щоб ми зараз перейшли до розгляду цих питань. І доповідати голова постійної комісії Київради з питань землекористування та містобудування Прокопій Володимир Володимирович. Перед тим, як вам надати слово, хотів би передати слово Апачі, депутат Апачі хотів зробити заяву. Да, шановний головуючий, шановні присутні, сьогодні у нас в порядку денному розглядається проєкт рішення про розірвання договору з компанією Джинсан. Хотів би повідомити, що ця організація організувала щодо мене ряд проплачених акцій, які пов'язані з тим, що вони мене звинувачують, тому що я рейдер. Я вам скажу, що захист парку, захист транспортної розв'язки, скасування злочинного рішення, навіть злочинного, я так скажу, рішення Київради. Якщо це рейдерство, то дійсно я рейдер і завжди їм буду. Разом з тим я хочу повідомити громадськість, що у нас створена робоча група, яка нарешті посадила за стіл переговорів громадськість зацікавлених людей. І я маю велику надію, що ця робоча група приведе до результату, коли досягнеться компроміс між забудовником та громадськістю, і, можливо, забудовник відмовиться від тієї частини території, яка дійсно складає парк Кіото, складає зелену зону, складає транспортну розв'язку, і цей конфлікт буде вирішено саме таким шляхом. Таким чином, я прошу зняти це питання з порядку денного, щоб ми винесли це на робочу групу, і вона зробила остаточне рішення. Дякую. Тобто пропозиція зняти з порядку денного це питання до вирішення робочої групи. Ставлю на голосування пропозицію пана Апача про зняття питання Джинсан з порядку денного. Прошу визначитись. За 67, проти 0, утрималось 3, рішення прийнято. І хочу надати слово голові постійної комісії з питань землекористування і містобудування Прокопію Володимиру Володимировичу. Будь ласка, включіть мікрофон. Шановний головуючий, шановні колеги, нагадаю, ми з вами розглянули вже 7 розділів, переходимо до розділу 8. Також хочу звернути вашу увагу як голова профільної комісії. Всі питання, які в нас залишились в порядку денному пропрацьовані в постійних комісіях, куди входять представники всіх фракцій, також засідання нашої комісії проходять при максимальній відкритості. При прийнятті рішення ми перш за все керуємося думкою громади, тому прошу зважити на це і працювати максимально конструктивно. Отже, в розділі 8 ми маємо питання перше – про внесення змін до рішення Київської міської ради про передачу земельної ділянки комунальному підприємству Генеральна дирекція Київської міської ради з обслуговування іноземних представництв для експлуатації та обслуговування адміністративно-господарських будівель і споруд на вулиці Златоустівській 27-35-37-39, кадастрова справа А-209-56.
Дані зміни вносяться в зв'язку із внесенням змін до закону України про регулювання містобудівної діяльності, а саме до розроблення ДПТ неможливо було надавати дозволи під будівництво. Тому проектом рішення передбачено внести зміни до рішення Київської міської ради, а саме викласти цільове призначення для будівництва, експлуатації та обслуговування житлово-офісного комплексу з підземним паркінгом та гостьовими автостоянками. На цій земельній ділянці знаходяться будівлі та споруди, які є складовою частиною цілісного майнового комплексу та перебувають на балансі державного підприємства. Шановні колеги, зауваження, застереження, запитання немає. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Будь ласка, голосуємо. Визначаємося. За 66, проти 0, 12 утрималось, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 25.01.2008 номер 72620481, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Діамант-Центр» А213-11. Проектом рішення передбачено внести зміни до договору оренди, що стосуються уточнення виду використання ділянки. На цій земельній ділянці розташований нежитловий будинок загальною площею 9467 квадратних метрів, що перебуває у власності заявника відповідно до договору купівлі-продажу від 1.03.2005 року. Розпочато будівництво житлового будинку, збудовано 4 поверхи. Колеги, зауваження, застереження, запитання? Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємося. За 65, проти 0, 15 утрималось, рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Київської міської ради про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянці громадянці Журбі Людмилі Миколаївні на вулиці Івана Мазепи 5, літера А, для експлуатації та обслуговування закладу громадського харчування. Кадастрова справа є 1250. Проєктом рішення передбачено внести зміни до рішення та надати громадянці дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. На земельній ділянці розташований нежитловий будинок 267 квадратних метрів. Перебуває власності замовниці. Будь ласка, Діденко Ярослав Олександрович. Дякую, доброго дня, Ярослав Діденко, Печерськ. Значить, ну це мій виборчий округ, 37-й. Питання в тому, що там дуже скандальна ситуація біля будинків 3 і 5. У зв'язку з тим, що наша легендарна Київрада минулого скликання понадувала і Служби безпеці України, і прокуратури ділянки. Стосовно цього номеру, якби особисто я не бачив якихось звернень громадян, але я був дуже обережний з переданням землі, у зв'язку з тим, ви знаєте, це будинок, який примикає до тих під'їздів Мазепи, які згоріли рік тому. І там був і Азаров, і кошти, і була відбудова. Тому я би дуже обережно віддавав такі ділянки. Буду голосувати проти, і вас закликаю. Дякую. Інше зауваження, застереження, питання. Будь ласка, включіть мікрофон Прокопіву. Володимир Володимирович, коментар, будь ласка. Шановний пане Ярославе, дуже тішить, що мажоритарник переживає за свій округ, але дуже вас прошу уважно читати проекти рішень. Ми жодної ділянки не передаємо, ми вносимо зміни до рішення ті і надаємо дозвіл на проведення експертної грошової оцінки, а ви вже приклали сюди і Азарова, і Службу безпеки, і ще цілий ряд якихось історичних подій. Будь ласка, читайте проекти рішень і давайте коментувати їх по суті. Дякую. Інше є Семененко Олександр, чи немає? Покажіть фотографію, будь ласка. Покажіть фотографію, будь ласка. Це земельна ділянка під плямою забудови існуючої будівлі, яка знаходиться у власності в заявниці. Шановні колеги, нагадую, що розділ називається «Внесення змін». Тобто все давно надано, просто внесення змін. Інших зауважень, застережень немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємося. За 68, проти 2, 11 утрималось, рішення прийнято. Наступне.
про внесення змін до договору оренди земельних ділянок, укладеного між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Укртопсервіс» на вулиці Канальній 1 та вулиці Канальній 2. Проектом рішення передбачено внести зміни до договору оренди земельної ділянки, що стосуються уточнення цільового призначення та строку оренди. А саме слова «для реконструкції, експлуатації та обслуговування» замінити словами «для реконструкції, будівництва, експлуатації та обслуговування нежитлових складських та адміністративних будівель з паркінгом». На земельній ділянці розташований майновий комплекс загальною площею 2314 квадратних метрів перебуває у власності заявника на підставі договору купівлі-продажу. Також у профільної комісії на засіданні були підтримані технічні правки до проекту рішення, які стосуються викладення пунктів із зазначенням кадастрових номерів ділянки. Тому прошу підтримати цей проект рішення з правками комісії. Будь ласка, Янченко Галина Ігорівна. Янченко, Демократична Альянс. Колеги, я би хотіла звернути вашу увагу, що, ну, власне, коли ми говоримо про внесення змін до договорів, очевидно, що більшість таких змін потрібно підтримувати, тому що вони носять технічний характер. Водночас, в даному випадку ми бачимо досить суттєву зміну. А саме, власне, якби ділянка, яка бралася під реконструкцію, експлуатацію та обслуговування, додається слово «будівництво». Я думаю, що більшість з вас знають, чим відрізняється реконструкція від будівництва. Реконструкція – це фактично реконструкція уже існуючих будівель, в той час як будівництво – це будівництво з нуля і додаткових об'єктів. Чи можна отримати якісь якби додаткові, можливо, пояснення від доповідаючого, власне, чому ділянка, яка видавалася спочатку, не передбачала будівництво, а зараз ми додаємо. Тобто, фактично, змінюємо повністю суть цього договору. Будь ласка, суб'єкт подання, відповідайте. Включіть, будь ласка, включіть мікрофон там, де поле ще знаходиться, біля Прокопова. Включив. Дуже дякую. Ця земельна ділянка перебуває вже в оренді. З 2008 року відводилась дійсно для експлуатації нерухомого майна. Але якщо суб'єкт, орендар, має намір щось побудувати, якщо ви подивитесь на аерофотозйомку, включіть аерофотозйомку, будь ласка. То ви побачите, що частина земельної ділянки забудована, використовується, але вже це промислове підприємство. І якщо вони бажають намір побудувати щось і сплатити пайову участь, і, до речі, вони будуть сплачувати орендну плату не так, як вони сплачують менше ніж 3%. Орендна плата буде збільшена і 6% буде, і 8% в залежності від виду використання, оскільки у них там змішаний вид використання. І орендар має право будувати на своїй земельній ділянці. Це передбачено чинним законодавством України. Відповідь зрозуміла. Будь ласка, Семененко Олександр Анатолійович. Ну, я перше також підтримую попереднього виступаючого в тому, що якщо є земельна ділянка взята в оренду, то, будь ласка, хай закінчиться термін використання, потім буде сесія Київської міради, буде приймати інше рішення. А з приводу ще також саме питання, якщо ви зараз говорите, що там є 6 або 8% пайовий внесок, або, можливо, 10%, ми також маємо право взяти. То хотілося б знати, коли саме буде прийнято це рішення, і я думаю, що правильніше було б, щоб спочатку нам орендавець повідомив, яке саме там буде будівництво, і щоб ми зразу вже якби знали, яку суму київський бюджет можуть отримати, а потім приймати рішення. Бо насправді зараз виходить так, що технічні такі питання внесення змін, а вони насправді дуже сильно перекроють будівельний, скажімо так, майданчик міста Києва. Будь ласка, Олексій Ігорович. Я сказав, що будуть внесені зміни 6-8%, це ставка орендної плати, а пайову участь, відповідно до законодавства, підприємство сплачує за нежитлові приміщення в розмірі 10%. Це передбачено законом. По-друге, так підходити до інвесторів в місті Києві, це, скажімо, не по-державницьки. Я доповню, пане Олексію, що ми вже розуміємо, що від цього отримає місто, а саме 10% від тих площ, які збудує забудовник. А також орендну плату, яка буде значно мінімум втричі більшою, ніж сплачує зараз. Тому вважаємо за доцільне підтримати такий проект рішення. Пане Олексію, прошу уточнення, 10% не площ, а 10% грошової компенсації від вартості. Вартості, прошу вибачення. Лівада Сергій Ятович, будь ласка. Уважаемые коллеги, Левада,
фракція «Удар солідарності». Я ще раз хочу вам підчеркнути, що комісія наша почала розглядати предпроєктні розробки. Даний проєкт я прошу підтримати, тому що по предварительним проработкам эта компания-инвестор перекладывает полностью инженерные сети, способствует дальше строительству коллектора Поздняковского, потому что там его нету. А также перекладка идет сети электроснабжения, идет полностью реновация дороги, которая в таком захудалом состоянии, и идет очистка водоема в системе благоустроя. Плюс не нужно забывать, что с 1 января необходимы детальные планы забудовы, и в любом случае в соответствии с ДТП там и с предпроектными проработки там нет жилья, там в большей степени это торговая площадь. А это даст возможность, по сути дела, другим землям, которые... Дякую. Карпенко Анатолий Яковлевич. Карпенко, «Удар солідарності». Шановні колеги, ми з нетерпінням чекаємо іноземного інвестора. Ми їх чекаємо, ми їм обіцяємо сприяти і так далі. А внутрішнього інвестора ми не підтримуємо. Ставимо якісь незрозумілі перешкоди і не даємо вкладати кошти у розвиток підприємництва і промисловості. Я думаю, що його треба підтримати, цей проєкт рішення, і закінчити обговорення. Треба ставити питання на голосування. Дякую. Шановні колеги, інших зауважень, застережень немає. Ставлю на голосування, будь ласка, визначаємося з поправками профільної комісії, які були озвучені. Будь ласка, голосуємо. За 74, проти 0, 10 утрималось. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про внесення змін до рішення Київської міської ради про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Гончара 37А на вулиці Олеся Гончара 37А в Шевченківському районі міста Києва для обслуговування будинку та прибудинкової території. Кадастрова справа А204-78. В нашої комісії на засіданні були пропозиції підтримати цей проєкт рішення за умови передачі земельної ділянки у власність цьому ОСББ. Нагадаю, земельна ділянка надається для обслуговування та експлуатації житлового будинку і прибудинкової території. Шановні колеги, зауваження, застереження. Семененко Олександр Анатолійович, будь ласка. Просто в порядку денному не написано, яка там площа земельної ділянки, якщо можна уточнити площу земельної ділянки. 1200. Інше зауваження, застереження, запитання немає. Ставлю на голосування, колеги. Визначаємось з поправками комісії. Будь ласка, голосуємо. За 75, проти 1, 1 утримався. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Київської міської ради про продаж земельної ділянки на земельних торгах аукціонах для будівництва, експлуатації та обслуговування пункту автосервісу на вулиці Теодора Драйзера в Деснянському районі міста Києва. Кадастрова справа є 1235. Площа земельної ділянки 0,12 гектара. Зміни вносяться в частині стартової цінної земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Також проєктом рішення передбачається можливість продажу права оренди земельної ділянки, якщо вона двічі не буде продана. Стартова ціна продажу права власності становить 1 297 000 гривень. Колеги, зауваження, застереження, запитання немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 78, проти 1, 4 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах аукціоні для будівництва та експлуатації виробничої бази на вулиці Пухівській в земельній ділянці 4А. Кадастрова справа є 1237. Загальна площа 0,79 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки.
Колеги, зауваження, застереження, запитання? Немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 77, проти 0, 3 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах аукціоні для будівництва та експлуатації закладів торгівлі та громадського харчування на вулиці Автозаводській, земельній ділянці 19-21. Кадастрова справа є 12-38. Загальна площа ділянки 0,5 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Колеги, зауваження, застереження, запитання немає. Будь ласка, ставлю на голосування. Визначаємося. За 77, проти 0, 3 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах аукціоні для будівництва та обслуговування торгівельного центру з паркінгом загального користування на вулиці Богатирській, земельна ділянка 3. Кадастрова справа є 12-39. Загальна площа 1,12 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної оцінки. Стартова ціна продажу права власності становитиме 16 889 294 гривні. Колеги, зауважень немає. Будь ласка, ставлю на голосування. Голосуємо. За 76, проти 0, 6 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах аукціонах для будівництва та експлуатації будинку адміністративно-побутового призначення на вулиці Теодора Драйзера, земельна ділянка 34. Кадастрова справа є 12-40. Загальна площа 0,8 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної оцінки. Стартова ціна продажу становитиме 985 тисяч 821 гривень. Колеги, Анифрійчук Вадим Михайлович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, фракція «УДАР Солідарність», Анифрійчук. При затвердженні порядку денного я звертав увагу на це питання, просив зняти його з розгляду і також наполягаю це зробити сьогодні, оскільки є певні застереження. Пропозиція зняти, провести громадські слухання, оскільки є певна напруженість в цьому мікрорайоні, роз'яснити, під що ми плануємо продати цю ділянку, або які застереження будуть, і потім знову розглянути на пленарному засіданні. Прошу підтримати. Будь ласка, комісія і суб'єкт подання. Ви почули пропозицію депутата? Задано було запитання, під що відводиться ця земельна ділянка, пропонується зняти з розгляду. Земельна ділянка відводиться для будівництва та експлуатації будинку адміністративно-побутового призначення. Відводиться чи відведена? Тут вносяться зміни? Планується бути продана за аукціоном. Це наповнення міського бюджету. Так, будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. Мєліхова, Батьківщина. Шановні колеги, там поруч земельна ділянка межує Бальзака 55, і свого часу хотіли забудувати цю земельну ділянку, і був супротив мешканців сусідніх будинків. Це було десь роки 4 тому. Тому я підтримую районну адміністрацію, щоб зараз зняти з розгляду і провести там громадські слухання, дати доручення Деснянської районної державної адміністрації. А потім, якщо нема питань, то повернутися до розгляду цього питання. Дякую. Шановні колеги, наповнення бюджету для нас є, звичайно, принципово важливим в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Але якщо дійсно там є заперечення в громадян, думка громади для нас все-таки важливіша, тому якщо є в колег принципові зауваження, давайте знімемо, не знімемо, а перенесемо розгляд цього питання на наступне засідання Київради, і нехай депутат-мажоритарник поспілкується там з людьми, якщо не буде ніяких
заперечень, будемо цю ділянку продавати за аукціони. В іншому випадку не будемо цього робити. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію депутата Нефрідчука і Мєліхова, підтриманої головою комісії, про зняття з розгляду на цьому пленарному засіданні, проведення відповідних консультацій, слухань з мешканцями і розгляду цього питання на наступному пленарному засіданні. Будь ласка, шановні колеги, визначаємо, хто за таку пропозицію, голосуємо. Або проти, або... За 81, проти 0, 3 утрималось. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах для будівництва та експлуатації готельно-офісної будівлі на вулиці Срібнокільській, земельна ділянка 14. Кадастрова справа є 1243. Площа земельної ділянки 0,06. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Колеги, інші пропозиції немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємося. За 79, проти 0, 5 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах-аукціонах для будівництва, експлуатації та обслуговування складських будівель на вулиці Колекторній. Кадастрова справа є 1244. Загальна площа 0,97 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Стартова ціна продажу права власності становитиме 10 284 293 гривні. Будь ласка, Янченко Галина Ігорівна. Янченко, Демократична Ліс. Чи можете, будь ласка, уточнити, яке цільове призначення ділянки згідно з генпланом діючим? Будь ласка, відповідь. Землі промисловості. Колеги, інших запитань, застережень немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За 77, проти 0, 5 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах для будівництва, експлуатації та обслуговування автомийки з комплексом супутніх послуг на вулиці Милославській, вулиці Закревського. Кадастрова справа є 1245. Загальна площа 0,12 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Колеги, інших пропозицій немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємо. За 78, проти 0, 3 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах для будівництва та експлуатації торгівельного комплексу на вулиці Ірпінській. Кадастрова справа є 1246. Загальна площа 0,20 гектара. Зміни також вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Колеги, інших зауважень, застережень, пропозицій немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось. За, проти 0, 7 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки на земельних торгах для будівництва та експлуатації адміністративно-офісних будівель у складі проекту забудови кварталу в провулку Моторному земельної ділянки 5. Кадастрова справа є 1247. Загальна площа 0,18 гектара. Зміни вносяться в частині стартової ціни земельної ділянки в зв'язку з закінченням терміну дії експертної грошової оцінки. Колеги, інших пропозицій немає. Ставлю на голосування. Будь ласка, визначаємось.
За 77, проти 0, 5 утрималось. Рішення прийнято. Шановні колеги, зважаючи на те, що пункт 16 був знятий при наповненні порядку денного, переходимо до наступного розділу 9 про поділ земельних ділянок. Пункт 1. Про поділ земельної ділянки, що перебуває в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Поділ Артпроект» на проспекті Правди 19 та передачу земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Бонап» на проспекті Правди 19 літера «Б» для будівництва, експлуатації та обслуговування торгівельного центру. Кадастрова справа Д69-38. Колеги, зауваження, застереження, запитання. Лапшов Олександр Васильович, будь ласка. Олександр Лапшов, Радикальна партія Ляшко. Це поділ орендованої земельної ділянки, яка була виділена для будівництва житлового будинку з паркінгом. Паркінг не побудовано, тому ми вважаємо, що спочатку треба виконати проєкт, а потім вже ділити ділянку. Ми будемо голосувати проти. Дякую. Колеги, будь ласка, Андрійко Руслан Юрійович. Дякую. Руслан Андрійко, фракція «Свобода». Шановні колеги, будемо голосувати проти даного проєкту рішення. Ну, є два таких нюанси. Є питання щодо розміщення цього будинку. Як мені повідомили, там дуже тісна забудова, немає жодної інформації про проведення будь-яких громадських слухань. Якщо є, прошу їх надати. Також є інформація щодо самого ТОВ «Бонап», який є недобросовісним забудовником. Зокрема, у них накладений арешт на одну з їхніх забудов, проспект Науки 8, через те, що кидали киян на квартири. Є рішення господарського суду Сумської області двохрічної давнини, арешт досі не знятий. Тому ми будемо голосувати проти даного проєкту рішення. Коментарі. Шановні колеги, нагадаю, ця земельна ділянка зараз знаходиться в оренді в товариства. Якоїсь інформації про те, що не дало б змогу замовнику втілювати там якийсь проєкт, ми не мали, тому постійною комісією було підтримано цей проєкт рішення, що і рекомендуємо робити в сесійній залі. Колеги, інше застереження є? Немає. Ставлю на голосування, будь ласка, визначаємось голосуванням. Колеги, за 62, проти 12, 7 утрималось, рішення прийнято. Наступне. Про поділ земельної ділянки, що перебуває в оренді товариства «Дніпровська рів'єра» для будівництва, експлуатації та обслуговування індивідуальної котеджної забудови в урочищі Оболонь на вулиці Богатирській. Кадастрова справа А209-67. Загальна площа земельної ділянки 43,8 гектара. Проектом рішення передбачається поділити земельну ділянку 43 гектара, яка перебуває в оренді у заявника до 24.06.30 року на 157 окремих ділянок та укласти замовниками відповідні договори їх оренди. На ділянці розташовані об'єкти індивідуальної котеджної забудови в стадії будівництва та нежитлові будівлі загальною площею 2628 метрів квадратних є власністю заявника відповідно до договорів купівлі-продажу. Колеги, Андрійко, Руслан Юрійович, будь ласка. Шановні колеги, ну, всім зрозуміло, що рішення носить вже технічний такий характер, але хочу вам повідомити, що дані будинки були побудовані всупереч порушення законодавства України, зокрема, вони всі знаходяться в водоохоронній зоні, всупереч закону про власне водний кодекс, всупереч водному кодексу статей. Тому відповідно ми будемо голосувати проти даного проєкту рішення. Дякую. Будь ласка, Лапшов Олександр Васильович. Лапшов, Радикальна партія Ляшко. Цим рішенням передбачається після поділу земельної ділянки припинити його дію і натомість укласти 57 нових договорів оренди. Оскільки після будівництва окремого котеджу на окремій земельній ділянці власник буде мати право на безоплатну приватизацію і місто нічого за ці ділянки не отримає, тому пропонуємо не укладати 57 договорів, а просто внести зміни до договору, не змінюючи його інших умов. У зв'язку з цим пропонуємо зняти питання на доопрацювання. Дякую. Будь ласка, є пропозиція про зняття на доопрацювання в зв'язку з іншою пропозицією. Будь ласка, Поліщук. По-перше, хочу сказати, що дана територія не відноситься до зелених зон,
забудовнику були видані всі необхідні відповідно до чинного законодавства дозвільні документи на земельну ділянку. По-друге, ця земельна ділянка не входить до водоохоронних зон, адже на цій території межі захисних смуг водоохоронних визначені, і дана територія межує з цими смугами. Це перше. По-друге, при поділі земельної ділянки, ну, вивчайте документи, при поділі земельної ділянки необхідно буде вносити зміни до договору оренди земельної, ну, до основного договору, оскільки буде замість однієї земельної ділянки буде, ну, там, 24 чи 150. Да? Тому це передбачено чітко відповідно законодавством. Тому прошу підтримати це, оскільки також важливо, що забудовник, побудувавши ці будинки, йому необхідно зробити поділ, оскільки відповідно до чинного законодавства в договорах куплі-продажу об'єкта необхідно вказувати номери кадастрових земельних ділянок. І це, ну, необхідно для того, щоб реалізувати ці будинки. Олексій Ігорович, єдине в мене до вас побажання. Депутати вивчають так, як вивчають, тому я вам пропоную іншу конструкцію. Не говорити депутатам, вивчайте документи, а говорити, мабуть, ви не побачили, чи мабуть, не звернули увагу. Я з точки зору толерантності, спілкування з депутатами. Будь ласка, Михайленко Владислав Олегович. Михайленко, фракція «Удар Солідарність». Шановні колеги, шановний головуючий, виїжджав на дану земельну ділянку, дивився, там будується на даний час, не дивлячись на кризу, будується чудовий квартал. Люди придбали там житло, інвестували житло і розраховували на те, що разом з цим житлом вони зможуть отримати свою маленьку, невеличку земельну діляночку. Зараз є пропозиція позбавити їх цього права, хоча воно їм гарантовано законодавством. Я закликаю колег не позбавляти людей, які купують житло, права на отримання своєї маленької зеленої території. Пропоную припиняти обговорення та голосувати за дане питання. Будь ласка, є пропозиція припинити. Карпенко, Мєліков, Лапшов, наполягають на виступах? Наполягають. Карпенко, Анатолій Якович, будь ласка. Карпенко. «Удар Солідарності». Шановні друзі, це абсолютно технічний проєкт рішення, тому що коли інвестор будує будинок, він має право оформити 10 соток безоплатну право власності. Тому я не думаю, що це взагалі щось таке із рук вон виходяще, тому що треба його підтримати, проголосувати, і хай люди оформляють своє законне право, яке їм надає Земельний кодекс. Дякую. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. Мєліхова, Батьківщина. Шановні колеги, мова не йде про те, щоб позбавити права людей, які проінвестували будівництво житла, відвести земельну ділянку. Мова йде про те, що коли відводилась земельна ділянка 43 гектара, в зеленій зоні вносилися зміни в програму озеленення, то я думаю, що та частина, яка забудована, то треба її оформлювати, а решта частини, то треба відміняти це рішення і залишити зеленою зоною. Тому треба було би доопрацювати зазначений проєкт рішення, тому що на розгляді в тимчасовій контрольної комісії знаходиться якраз заява про відміну рішення в той частині, де не забудована ця земельна ділянка. Дякую. Будь ласка, Лапшов Олександр Васильович, після цього доповідач, і визначаємо, що ми робимо далі. Я хочу все ж таки наголосити, що пунктом 4 проєкту рішення, зачитую, договір оренди земельної ділянки вважати розірваним за згодою сторін з моменту державної реєстрації товариством з обмеженою відповідальністю, ну, наступних договорів. Так що все-таки розірвання договору передбачено, а ми пропонуємо внести зміни. Дякую. Шановні колеги, я не почув зауваження колег жодного, жодної скарги десь на порушення законодавства чи ще якісь речі, чому ми не можемо прийняти таке рішення. А давайте ще їх помучимо, цих замовників, і ті земельні ділянки, на яких вже побудоване більше 100 будинків, які належать людям, будемо ще від них щось хотіти. Якщо ми кажемо, а ми на цьому наголошуємо, що ми працюємо прозоро, відкрито і всіма можливими методами робимо все для того, щоб зменшити корупцію в земельній сфері,
то, мабуть, не потрібно цих людей пускати ще по якихось кругах і приймати рішення зараз нам. Знімати ще на довивчення, це питання вивчається вже півроку в нас в комісії. Вже виникають запитання, чому так довго і що ми від них хочемо. От якщо ми від них нічого не хочемо, і якщо вони не порушують ніде законодавство, то давайте визначатися голосуванням. Підтримуєте ви визначіть вашу позицію голосуванням, підтримуєте ви це чи ні. Але мучити далі їх в профільній комісії я не вважаю за доречне. Дякую. Шановні колеги, є дві пропозиції. Перша – суб'єкта подання на розгляді проєкту рішення, так як він поданий. Друга – колег депутатів Лапшова і Мєліхова про зняття, доопрацювання, до вивчення. Почти не так. Лапшова пропозиція про зняття і внесення змін в проєкт рішення, відповідно зміну його в зв'язку з пропозицією не розривати договір і не укладати 57 договорів. І третя пропозиція депутата Мєліхової про зняття з розгляду, оскільки там щось на доопрацювання, Тетяна Іванівна, я правильно зрозумів, про зняття. Значить, в порядку черговості ставлю на голосування пропозиції. Хто за те, щоб підтримати чи проти пропозиції суб'єкта подання, озвученого головою комісії Прокоп'єва, прошу визначатись. Голосуємо. За 65, проти 8, 7 отрималось. Рішення прийнято. Наступні пропозиції не ставлю на голосування. Наступний, будь ласка. Наступний маємо 10 розділ про зміну виду використання земельних ділянок. Пункт 1. Про зміну виду використання земельної ділянки, яка перебуває в користуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпроекоінвест» на вулиці Круглоуніверситетській, 8, кадастрова справа А-207-55. Площа земельної ділянки 0,17 гектара. Дана земельна ділянка знаходиться в оренді в цього товариства до 30.03.2017 року. Проектом рішення передбачено змінити вид використання земельної ділянки, яка перебуває в оренді у заявника, для експлуатації адміністративного будинку, складських споруд та службового гаража, та дозволити її використовувати для будівництва житлового комплексу з підземним паркінгом. На земельній ділянці знаходиться цегляний нежитловий будинок та господарські споруди, які є власністю заявника. Будь ласка, Лапшов Олександр Васильович. Олександр Лапшов, Радикальна партія Ляшка. Оскільки тут вбачається, що це не зміна виду використання, а зміна цільового призначення. А зміна цільового призначення тільки через проєкт землеустрою. Тому ми пропонуємо зняти на доопрацювання. Можу надати відповідь, що відповідно до земельного законодавства в межах однієї категорії не потрібно розробляти проєкт відведення. Дана територія відноситься до земель житлово-громадської забудови, і саме в даному випадку земельна ділянка використовується в межах однієї категорії, тому будівництво житлового будинку можливо без розробки проєкту відведення. Будь ласка, Семененко Олександр Анатолійович. Семененко Олександр, фракція «Свобода». Фракція «Свобода» не буде підтримувати дане рішення, враховуючи, що це центральна частина міста Києва, і знову будувати житловий будинок – це дуже добре, що треба будувати. Але ми не знаємо, який там житловий будинок буде будуватися, якої висотності, враховуючи, що центральна частина Києва, враховуючи, що ще не прийнятий генеральний план міста Києва. Ну і знову те ж саме, що я вже говорив попередньо, що просто вносять зміни, які в принципі треба відходити від даної практики. Якщо людина заключила договір, будь ласка, хай закінця термін договору, хай Київ отримає ті кошти, а потім при продовженні визначає інше призначення даної земельної ділянки. Шановні колеги, Державін Володимир Володимирович, будь ласка. Дякую, Олексій Юрійович. Дійсно, при опрацюванні цього питання у нас виникли сумніви. Але потім, після консультації з департаментом, ми зрозуміли, що не відбувається зміна цільового призначення земельної ділянки, а тому проєкт землеустрою в даному випадку не є необхідним, оскільки в двох випадках – або формування нової, або зміна цільового призначення. Тут дійсно здійснюється зміна виду використання, що дозволено частиною 5 статті 20 Земельного кодексу України. Це було роз'яснення керівника управління правового забезпечення. Єскіна Олена Олександрівна, будь ласка. Шановний пане головуючий, шановні колеги, оскільки мова йде про будівництво
І це центральна частина міста. Для уникнення можливих непорозумінь з місцевими мешканцями я б пропонувала все ж таки це питання зняти до моменту проведення громадських обговорень. Просто з місцевою громадою обговорити, щоб не було можливих конфліктів. Дякую. Дякую. Будь ласка, Янченко Галина Ігорівна. Янченко, Демократичний альянс. Колеги, це не просто насправді центральна частина міста. Поруч знаходяться пам'ятки історії. Якщо взяти випуску, то це можна чітко побачити. Відповідно, у нас на сьогоднішній день склалося цілий ряд таких гарячих точок, можна сказати, в місті Києві, де через будівництво будинків, фактично, які стоять прямо поруч, тріскаються і рушаться пам'ятки історії. Тому фракція Демократичного альянсу теж не готова підтримати дане рішення. Колеги, інше зауваження, застереження, пропозиції. Значить, у нас є пропозиція суб'єкта подання, є пропозиція депутатів Єськіної і Лапшова про зняття з розгляду для проведення консультацій з громадськістю. Інших пропозицій не поступало. Давайте, Гресь Марк Вікторович, дебют виступу на пленарному засіданні, і переходимо до голосування. Будь ласка, включіть мікрофон, Гресь Марк Вікторович. Марк Гресь, Радикальная партия. Мы прекрасно понимаем, что такое круглое университетское, и прекрасно понимаем, что там даже в воскресенье припарковаться абсолютно негде. Да, если строится один дом 25-этажный, вы можете себе представить, какое количество даже машин там будет пройти вообще невозможно. И по-настоящему мы для того, чтобы принять нормальное решение, мы действительно должны провести обговаривание с местными жителями. Потому что это пытка. Мы сами представляем, что такое центр, это пытка. И без нормально выстроенного диалога с местными жителями, я думаю, такое решение принять просто невозможно. Шановні колеги, інші пропозиції є, значить так і є. Є пропозиція суб'єкта подання, суб'єкт подання наполягає. Наступна пропозиція в порядку черговості від колег депутатів про зняття з розгляду. Будь ласка, ставлю на голосування в порядку черговості пропозицію суб'єкта подання. Будь ласка, визначаємось, колеги. За 54, 10 проти, 10 утримався. Рішення не прийнято. По суті, все, можемо і не знімати, тому що воно вже рішення не пройшло. Чи ставити на голосування про зняття з розгляду? Давайте я поставлю, оскільки була ваша пропозиція. Хто за те, щоб зняти з розгляду цього порядку денного цього пленарного засідання цей проєкт рішення? Будь ласка, прошу визначатися. За зняття. Хто за? Колеги, за 34, 1 проти, 3 утримався, рішення не прийнято. Будь ласка, наступне питання. Шановний Олексій Юрійович, ми закінчили цей розділ. Є прохання повернутися до розгляду кадастрової справи А206-72. Це пункт 10 в розділі про поновлення договорів оренди, про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю торговий дім «Святошин» договорів оренди для будівництва та обслуговування речових ринків на вулиці Депутатській 2, літера 1А та площі Героїв Бреста, А206-72. Так, у нас було одне голосування тоді, так, воно не набрало. Згідно з регламентом може бути повернення в разі клопотання депутата один раз протягом пленарного засідання. Значить так, є пропозиція від голови комісії про повернення до розгляду питання номер 10 в розділі поновлення договору оренду кадастрова справа А206-72 стосовно торгового дому «Святошин». То ставлю на голосування пропозицію про повернення до розгляду цього питання, будь ласка, повернення, тому що якщо ви підтримуєте, то ми будемо тоді голосувати вже по суті. А зараз питання про повернення до розгляду цього питання. Будь ласка, хто за те, щоб повернутися до розгляду цього питання, будь ласка, прошу визначатися. Дякую.
За 49, 8 проти, 9 утримався. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне питання. Не прийнято рішення, ми не повернули. Ні, це не процедурно, це має бути 61 голос. Шановні колеги, тоді маємо 11 розділ про розірвання договорів оренди. Так, 11 розділ розірвання договорів оренди, будь ласка. Прошу вибачення, одну хвилину. Давайте почнемо розділ, якщо ви там щось знайдете. Шановні колеги, друге питання про зміну виду використання земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Авасервіс» на проспекті Героїв Сталінграда 12Г, кадастрова справа А213-21. Загальна площа 0,64 гектара. В оренду на 15 років передбачено передати. Проектом рішення передбачається змінити вид використання земельної ділянки, яка перебуває в оренді у заявника, для експлуатації та обслуговування відкритої автостоянки та дозволити її використання для експлуатації та обслуговування відкритої автостоянки та розміщення об'єктів побутового обслуговування. Також передбачено внести зміни до договору оренди, а саме щодо цього виду використання слова та цифри на 10 років замінити словами та цифрами на 15 років. Даний проєкт рішення погоджено з Постійною комісією з питань транспорту та зв'язку. Шановні колеги, зауваження, застереження немає. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Будь ласка, визначаємось. Голосуємо. За 69, проти 0, 11 утрималось. Рішення прийнято. Шановні колеги, тепер маємо 11 розділ про розірвання договорів оренди. Пункт 1. Про розірвання договору оренди земельної ділянки 27.06.2003, номер 91.6.00.124, кадастрова справа А207.98. Проектом рішення передбачено розірвати за згодою сторін договору оренди, укладений між Київрадою та КП «Генеральна дирекція по обслуговуванню іноземних представництв», в зв'язку з передачею житлового будинку, який знаходиться на ділянці, з балансу орендаря на баланс Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації. Балансоотримувачем житлового будинку тепер є КП «Керуюча дирекція Шевченківської РДА». Олегович, зараз ще раз. Ми зараз, що ви пропонуєте? Розділ 11, пункт 1. Пропоную проголосувати і підтримати цей проєкт рішення. Колеги, є пропозиції, зауваження, застереження щодо розірвання? Немає. Ставлю на голосування, будь ласка, розділ 11, пункт 1, 20798. Кадастрова справа. Працюємо. Є. Голосуємо. За 76, проти 0, 3 утрималось. Рішення прийнято. Наступний доповідач. Наступний доповідач в зв'язку з тим, що суб'єктом подання рішень є наша колега депутат пані Мєліхова. Мабуть, буде доречно, щоб вона доповідала ці проекти рішення. Значить, шановні колеги, я на всякий випадок ще інформую, можливо, хтось не звернув на те, що у нас в новому регламенті є приємні зміни, і раніше тимчасові контрольні комісії не могли бути суб'єктами подання проєктів рішень. Тому те, що напрацьовувала комісія, вносила депутат Тетяна Валерівна Мєліхова. Але в новому регламенті я звертаю вашу увагу, що тимчасові контрольні комісії так само тепер є суб'єктами подання проєктів рішень. Будь ласка, користуйтесь цим контрольні комісії і готуйте проєкти рішень, і ми будемо з вами розглядати. Тетяна Валерівна, будь ласка, вам слово. Включіть мікрофон Мєліхова Тетяні Валерівні, як доповідачу. Дякую. Шановні колеги, разом з земельною комісією напрацьована ціла низка проєктів рішень щодо відміни рішень, які приймалися за часів Черновицького, починаючи з 2006 року. Це проєкти рішення якраз по всім земельним ділянкам, які були виділені свого часу в зелених зонах з внесенням змін до програми озеленення, до генерального плану. Тому ви знаєте, що десь третина земельних ділянок в зелених зонах була роздана за безцінь.
Перше в розділі 11, друге питання про розірвання договорів оренди земельних ділянок, укладених між Київрадою і Товариством з обмеженою відповідальністю «Український стандарт» від 26.03.2009 року. Не буду перечитувати, у вас є проєкт рішення. Земельна ділянка надавалася рішенням сесії 26.06.07 року. Територія земельної, площа земельної ділянки – це гектар 53 сотки. Орендар, згідно договору оренди, не використав права пункт 8.4, не побудував нічого протягом 3 років. Передавалася ділянка для будівництва дитячих майданчиків, закладу громадського харчування, це парк Перемоги. Тому є пропозиція проголосувати розірвання договору оренди. Я прошу колег депутатів не розходитися з сесійної зали, продовжити працювати. Будь ласка, не покидайте сесійну залу. Андрій Миколайович, я вас прошу, колег депутатів, організуйте назад, будь ласка. Дякую. Нам трошки прошу підтримати зазначений проєкт рішення. Так, будь ласка, Горбунов Ярослав Володимирович. Горбунов Ярослав, партія «УДАР Солідарність», фракція, пардон. Шановні колеги, звертаюся до вас як голова Дніпровського району, як мешканець Дніпровського району, який довгий час мешкав от біля парку Перемоги, от біля тої величезної ділянки, яку зараз ми бачили на схемі. Шановні колеги, прошу вас підтримати зняття цього, розірвання цих договорів оренди, бо все рівно мешканці там не дадуть будувати, да і там по великому рахунку ці об'єкти, вони не потрібні. Все, що там вони планували забудувати в парку Перемоги, воно є поруч, і можна цим об'єктом інфраструктури вже зараз користуватись і не забудовувати чудову зелену рекреаційну зону, яка є перлиною не тільки Дніпровського району, а й всього міста Києва. Тому, шановні колеги, сподіваюся на вашу підтримку 100%. Дякую. Інших зауважень, застережень немає. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатися. Голосуємо. За 72, проти 0, 1 утримався. Рішення прийнято. Шановні колеги, пропонується третій пункт розділу 11, проєкт рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеної між Київрадою і товариством компанія «Метрополіс». Договір укладено на підставі рішення Київради від 29.03.07 року. Площа земельної ділянки гектар 24. Знаходиться земельна ділянка на перехресті Броварського проспекту і Визволителів. Довгий час вона не забудовувалася. Згідно з договором оренди, орендар втратив право. Більше 3 років пройшло. Ми маємо правові підстави для розірвання договору оренди в односторонньому порядку. Більш того, хочу сказати, що це ж зелена зона, так як я зразу говорила. Це поруч з парком Перемоги. І неодноразово на паркані цієї вигороженої земельної ділянки висіла об'ява про продаж цієї земельної ділянки. Пропоную підтримати розірвання і потім вже в установленому порядку розглянути передачу з аукціону. Дякую. Шановні колеги, інших пропозицій немає. Горбунов Ярослав, не наполягаєте? Тоді ставлю на голосування. Тетяна Іванівна, якщо можна, доповідь таку більш стислу, ми втрачаємо депутатський корпус. Будь ласка, ставлю на голосування пропозицію суб'єкта подання. Визначаємось. Колеги, за 70, проти 0, 2 утрималось, рішення прийнято. Женсан, наступний, ми його зняли, правильно? Так, да, пункти 5. Колеги, втягування, я перед тим, як ви перейдете про доповідь, значить, у нас в пункті 5 є питання про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного між Київрадою та асоціацією «Аркор». З цього приводу мені, як головуючому, подали заяву мешканці будинку 109 та 113А, по вулиці Саксаганського, повноважена особа Манько Олександр Олексійович. Вони
просять дати слово їх представнику з цього питання порядку денного, Щепанюку Геннадію Вікторовичу, щодо обговорення цього питання порядку денного. Зі слів пояснення, вони хочуть підтримати пропозицію про резервання, підтримати рішення тимчасової контрольної комісії. Тому нам потрібно визначити, чи доцільно давати слово на підтримку цього проекту рішення. Але я хочу поставити на голосування з регламентом 1 хвилина виступити з цього приводу представникам мешканців. Будь ласка, колеги, визначайтесь, хто за надання дозволу такого виступу. Прошу визначатися. Шановні колеги, за 70, проти 0, утримався, рішення прийнято, тому почекайте, будь ласка, зараз доповідач доповідає, а ви потім вже чекайте свідчат. Будь ласка, Тетяна Іванівна. Шановні колеги, питання про розірвання договору оренди земельної ділянки укладено між Київрадою і Міжгосподарською асоціацією Аркор. Рішенням від 2 квітня 2009 року земельна ділянка внутрі мікрорайону по вулиці Саксаганського, 111, передавалась зазначеному підприємству площею 4 сотки. В договорі оренди прописано, що за 3 роки, не більше, ніж за 3 роки, вони мали побудувати офісно-житловий будинок. Не побудовано, громадський супротив. Прошу підтримувати розірвання договору. Будь ласка, на 1 хвилину включіть трибуну. Слово Щепанюку, перепрошую, Геннадію Вікторовичу від громадськості. Будь ласка. Мова йде про оренду частини нашої прибудинкової території розміром 4 сотки, яка була рішенням Ради Черновецького передана для будування торгово-розважального комплексу з підземним паркінгом. Таке будівництво на прибудинковій території призведе до знищення розташованих поруч об'єктів культурної спадщини. Забудовник відмовляється робити експертизу свого проєкту. І от таке рішення про відміну оренди прибудинкової території дасть змогу частково полегшити ту ситуацію. Мешканці будувати на цьому місці все одно не дадуть. Дякую. Шановні колеги, записалось багато виступаючих, мені здається, що є єдність в залі. Давайте не будемо втрачати час. Я пропоную припинити обговорення і ставлю на голосування запропонований проект рішення. Будь ласка, визначаємось. Голосуємо. За 66, проти 0, 3 утримати. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Слідуюче питання про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного між Київрадою і товариством «Укррозбуд». Рішенням 23 квітня 2009 року передавалась земельна ділянка в сквері. Це перетин вулиць Тимошенка і маршала Малюновського в Оболонському районі. За 4 роки нічого не побудовано, громадськість за те, щоб сквер залишився на Оболоні. Вносилися свого часу зміни до програми озеленення. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Дякую. Колеги, застережень немає. Будь ласка, ставлю на голосування. Визначаємось. За 74, проти 0, 1 утримався. Рішення прийнято. Дякую. Пункт 7. Про розірвання договору оренди укладеного з товариства з обмеженої відповідальності IVT Investments. Земельна ділянка передавалася в липні 2007 року площею 0,52 гектара для будівництва, експлуатації, обслуговування офісно-торгового центру. Згідно договору оренди, орендар мав за 3 роки побудувати те, що було йому дозволено, не використав своє право, є підстава в односторонньому порядку розірвати договір оренди і земельну ділянку повернути до категорії зелених зон. Прошу підтримати. Колеги, з цього приводу Прокопій Володимир Володимирович, будь ласка.
Шановні колеги, як альтернативна є пропозиція, цей проєкт рішення був підтриманий в нас на профільній комісії, була пропозиція дати доручення Департаменту земельних ресурсів опрацювати питання можливості продажу земельної ділянки на аукціоні. Я думаю, що це можна розглядати вже в робочому порядку. Чи ви пропонуєте, шановний Володимир, зразу прописати в цьому рішенні? Я пропоную доповнити проєкт рішення пані Мєліхової пунктом про продаж на земельній ділянці. Про продаж цієї земельної ділянки на аукціоні. Ну, це потребує опрацювання. Странніков Андрій Миколаївич, будь ласка. Шановні колеги, це друга частина земельної ділянки, отої, про які були величезні скандали, ви пам'ятаєте, і в цьому, і в минулому році, на вулиці Серафимовича. І якраз та земельна ділянка, яку ми скасували, відведення, по якій ми скасували в липні цього року, якраз заспокоїла мешканців Березняків. У мене є абсолютно альтернативна пропозиція, навпаки, дати доручення не опрацьовувати цю ділянку на аукціоні, тому що воно призведе до ще одного соціального вибуху. Тому, Володимир Володимирович, я вас дуже прошу зняти свою пропозицію, тому що це питання вже достатньо скандальне, і мешканці просто-напросто не дадуть там побудувати в будь-якій ситуації, чи то вона буде продана, чи то вона буде в оренді. Дякую. Будь ласка. Є пропозиція в такій же редакції. Росляков Віталій Валерійович. Дякую. Росляков, фракція «Удар Солідарність». Я підтримую колегу Странікова. Учора це мій округ, учора була зустріч з мешканцями, вони знають про цей випадок і просили в жодній редакції інше нічого не робити, тому що взагалі там ніхто нікому нічого не будувати, не дадуть. Дякую. Прокопій Володимир Володимирович, будь ласка, знімаєте пропозицію? В зв'язку з інформацією, яку навели наші колеги, вважаю дійсно недоречним опрацювання даної ділянки для продажу на аукціоні, тому я знімаю свою пропозицію, пропоную голосувати проєкт пані Мєліхової в оригіналі. Приймається. Шановні колеги, ставлю на голосування проєкт рішення, запропонований суб'єктом подання, без змін. Будь ласка, визначаємось. За 77, проти 0, 2 утрималось. Рішення прийнято. Будь ласка, наступний Тетяна Валерівна. Пункт 8. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеної з товариством «Південбудконтракшнс». Контракт. Земельна ділянка розташована на перетині вулиць Львівської і вулицю Живописної у Святошинському районі міста Києва, площа 0,56 га. За 3 роки нічого не побудовано, були наміри побудувати громадсько-житловий комплекс. Громадська супротив по цій вулиці, тому є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення і повернути цю земельну ділянку до зелених зон міста Києва. Прошу підтримати. Колеги, Прокопій Володимир Володимирович. Шановний головуючий, шановні колеги, ця земельна ділянка не вилучалася із зелених зон, тому я прошу підтримати проєкт рішення пані Мєліхової, але в цьому випадку доповнити його пунктом і дати можливість Департаменту земельних ресурсів тільки опрацювати можливість продажу цієї земельної ділянки на аукціоні. Якщо там будуть якісь скарги чи зауваження громадськості, відповідно, ми з вами в цьому залі не підтримуємо продаж цієї земельної ділянки. Але прописати в проєкті рішення таке доручення Департаменту земельних ресурсів, думаю, є сенс. Дана земельна ділянка зможе принести міському бюджету значні кошти. Тетяна, поки ви подумаєте, чи вже зразу прокоментуєте? Я можу прокоментувати. Документально прописано в рішенні 2007 року внесення змін в програму озеленення і до генерального плану. Але ж я підтримую Володимира Володимировича, тому що перелік земельних ділянок, от я особисто вивчала раніше, які були прийняті для передачі з аукціону. Є такі випадки, де прописано, що це зелена зона, а насправді вона вже в житті не зелена зона. Тому, мабуть, треба робити акт обстеження, туди виїжджати і дивитися. І я думаю, що нічого застережень нема, щоб вивчити ці земельні ділянки з виїздом на місце.
Але ж вносили свого часу такі зміни. Тобто пропозиція буде додати пунктам, доручити департаменту землекористування вивчити це питання на предмет відповідності законодавства і можливості включення перелік до продажу за опціоном, якщо нема протиріччя законодавства. Зрозуміло. Будь ласка, головня Роман Григорійович. Чи обов'язково це вносити в проект рішення, ну чи можливо там, скажімо, протокольним дорученням доручити департаменту, щоб вони вивчили це питання на рахунок виставлення земельної ділянки на аукціон? Не обов'язково це прописувати в проекту рішення, в якому мова йде про відміну і стосується двох конкретних суб'єктів господарювання. Дякую. На це запитання, будь ласка, Поліщук Олексій Григорійович, включіть мікрофон. Дякую. Дивіться, от коли ви розриваєте договір, я буваю на всіх земельних комісіях, дійсно, я запропонував, щоб одночасно з розриванням договорів оренди, якщо землекористувач не виконує умови, включати зразу цю земельну ділянку на опрацювання можливості продажу. Це, по-перше, ми могли опрацьовувати, коли це передбачено рішенням Київради про включення в перелік. Адже відповідно до законодавства це процедура. Це необхідно проводити тендерні закупівлі, розробку проєкту відведення, погодження цієї документації і так далі. Тобто ця вимога має бути обов'язково зафіксована в рішенні Київради, коли ви зараз голосуєте, саме пунктом включити в перелік земельних ділянок для опрацювання продажу. Зрозуміло. Я тоді додатково ще дам тоді інформацію для шановних колег. Коли тимчасова контрольна комісія, в даному випадку, яку очолює Тетяна Іванівна, дає нам інформацію, що земельна ділянка відведена була з порушенням законодавства, то це випадок, коли, зрозуміло, ми не проговорюємо про можливість подальшого її продажу. А якщо мова йде про те, що розривається договір в зв'язку з тим, що не виконує та сторона свій план і обов'язок забудови, тому це є підстава законом на розірвання, то це означає, що немає сумніву щодо законності відведення. І тому пропонується в таких випадках зразу це включати до переліку потенційних земельних ділянок, які можуть бути продані і поповнити бюджет. Так? Правильно, Олексій Григорійович? Будь ласка, зараз давайте Янченко Галина Ігорівна. Янченко, Демократичний Альянс. Шановні колеги, враховуючи, що дана ділянка взагалі стоїть в цьому порядку денному на розривання договору, оскільки це є зелена зона, то пропозиція, перш ніж ми будемо розглядати потенційну можливість передавати подібні ділянки і цю ділянку в тому числі на продаж за аукціону, проводити громадські слухання. І відповідно, якщо ми зараз розглядатимемо пропозицію голови земельної комісії про те, щоб дати там чи протокольне доручення, чи інший спосіб доручити Київзему опрацювати цю ділянку, то обов'язково провести громадські слухання перед цим. Дякую. Дякую. Ще одна поправка від пані Янченка. Семененко Олександр Анатольович, будь ласка. Семененко Олександр, фракція «Свобода». Ну, мені здається, що все-таки було б доцільно спочатку розривати договори, а далі потім визначати призначення і використання даної земельної ділянки. Бо враховуючи, що ну, навіть якщо брати сьогоднішній день, в залі не так багато людей, і є деякі, скажімо так, сумніви, щоб нас не вийшло так, що ми зараз почнемо говорити, і вийде так, що ми навіть не зможемо розірвати цю земельну ділянку і повернути її киянам. Це перше. І друге питання з приводу того, я розумію, з юридичної точки зору, якщо немає інших аргументацій, що земельна ділянка не використовувалась за призначенням, там, наприклад, якщо не будувалося і треба її повернути киянам. То з іншої сторони, якщо дивитися, що Київська міська рада попереднього скликання всі рішення свої, які вона віддавала земельні ділянки, з такої точки зору, вони виходять правочинні. Ну, але насправді ми знаємо, як багато земельних ділянок роздавалося. Тобто все, що роздавалося колись, не обов'язково ми повинні включати знову в будівництво. Дякую. Шановні колеги, у нас є три на голосуванні пропозиції. Перше – це сам проект рішення, потім є узгоджено з суб'єктом подання пропозиція про включення додаткового пункту і ще одна пропозиція про включення умови про проведення громадських обговорень під час розробки від колеги Янченка. Я пропоную, може це знімить ваші зараз побоювання, зараз ми проголосуємо за основу, щоб всі розуміли, що ми точно будемо розривати цей договір, а далі проголосуємо за ті дві поправки і шляхом визначимось так. Це знімає бажання виступити головня і Прокопів? Будь ласка, головня. Дивіться, суб'єкт подання в своїй доповіді однією з причин, мабуть, основних причин того, що
інша сторона не змогла виконати цей договір, назвав те, що там є соціальна напруга з боку мешканців. І реально зараз ми, виставивши на аукціон, ми цього ж питання не знімаємо. І це, якщо була основна причина того, що неможливо там забудовувати, то ми ту земельну ділянку продамо на аукціоні, а чи зможуть там будувати? Це черговий конфлікт буде пане в столиці. Зрозуміло. Пане Романе, ми сьогодні ніякого аукціону не проводимо і нікуди не виставляємо. Є пропозиція вивчити це питання, і потім, як проект рішення, він буде поданий. Якщо, наприклад, там є соціальний конфлікт, то воно і не буде подано. Давайте вже переходити до голосування. Олена Олександрівна, ви наполягаєте на виступі? Вже все зрозуміло. Наполягаєте? Будь ласка, Єськіна. Шановний пане головуючий, шановні колеги, я б хотіла просто звернути вашу увагу на те, що мешканці Києва практично позбавлені зелених зон. І якщо функціональне призначення земельної ділянки – це зелена зона, і навіть якщо там мало що від неї залишилося, то потрібно зробити якийсь парк, сквер чи ще щось. І в жодному разі я вибачаюся, ви виступаєте не по суті питання. Ви, не сподіваюся, не проти розірвання договору. Давайте приходити до голосування. При всій повазі. Шановні колеги, ставлю на голосування. Проект рішення запропонований суб'єктом подання як за основу, прошу, пропоную прийняти. Будь ласка, визначаємо за основу. Шановні колеги, за 74, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Тепер зараз ми будемо голосувати поправки Прокоп'єва Володимира Володимировича, підтриману суб'єктом подання Мєліхою Тетяною Іванівною, про включення додаткового пункту до проекту рішення. Будь ласка, озвучте, Володимир Володимирович, під стенограму. Шановні колеги, звучить пропозиція наступним чином. Доповнити проект рішення наступним пунктом. Дати доручення Департаменту земельних ресурсів опрацювати дану ділянку на предмет можливості продажу її на земельних торгах аукціоні та включення її до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу. Це перше. А друге, виключити з проекту рішення пункт 2. Це нова пропозиція, Володимир Володимирович, тому давайте, ви вже її озвучили. Що там в пункті 2? Проголосіть на стенограму. Ми вносимо в проєкті рішення, Тетяни Іванівни передбачено внести зміни в програми розвитку зелених зон міста Києва і внести цю земельну ділянку до зелених зон. У випадку, якщо буде опрацьовано її на можливість продажу з аукціону, буде виявлено, що це не створить соціальної напруги і є можливість цю земельну ділянку комерційно привабливо продати з аукціону і заробити для міського бюджету гроші, щоб це не створювало додаткових труднощів майбутньому інвестору, пропонується виключити відповідні пункти, які передбачають внесення цієї земельної ділянки до програми, внесення змін до програми розвитку зелених зон міста Києва. Зрозуміло. Тобто ваша пропозиція полягає в тому, що якщо ми голосуємо за ваш включення додаткового пункту, він конфліктує з пунктом 2, тому ви пропонуєте, вони взаємопередження, виключити пункт 2. Хто за таку пропозицію, озвучену Прокоп'євим, підтримано Тетяною Мєліхо, прошу визначатись, колеги. Голосуємо. За 60, проти 4, 8 утрималось, рішення не прийнято. Так, а як тепер голосувати пропозицію Галини Янченко, оскільки воно кореспондує? Знімаєте. Значить, шановні колеги, в зв'язку з тим, що ми інші пропозиції не голосуємо, ставлю на голосування проєкт рішення в цілому, відповідно, вже без правок, тому що вони не отримали підтримки в залі. Будь ласка, хто за те, щоб підтримати цей проєкт рішення в цілому, проти або утримався, визначаємося. Що відбувається? За 53, проти 0, 1 утримався, рішення не прийнято. Ніхто?
ніхто не хоче скористатися своїм правом депутата. Значить, у нас є, залишилось проголосований проєкт рішення в цілому. Ой, перепрошую, за основу. Ще раз нагадую, право депутатів звернутися до головуючого з пропозицією повернутися до розгляду питання порядку денного один раз під час цього пленарного засідання. Якщо її є десь в залі, то, будь ласка, ви можете з неї скористатися. Шановні колеги, я прошу все ж таки уважніше слухати головуючого. Є в нас проєкт рішення, ми його проголосували за основу. Це зовсім не виключає, якщо ми проголосуємо в цілому, доручення департаменту дати для опрацювання можливості передачі не тільки однієї земельної ділянки, а всіх земельних ділянок, які ми розірвали договір оренди, передача за аукціону. Тому я пропоную все ж таки повернутися до голосування в цілому і підтримати. Більш того, я особисто звернула вашу увагу, що дійсно є такі земельні ділянки, де рахується, що це зелена зона стоять в програмі озеленення, а зеленою зоною не є. Тому треба до кожної ділянки підходити індивідуально. І якщо буде необхідність потім, коли ми будемо опрацьовувати перелік передачі за аукціону, якщо це документально буде в програмі озеленення, а реально ні, то ми внесемо зміни. Треба ж відповідати за наші кроки і не ховатися за якісь строчки, які нам на сьогоднішній день якоби, нібито не дозволяють приймати те чи інше рішення. Я до головуючого пропоную повернутися до голосування в цілому. Дякую. Зараз тут ще є пропозиції зразу. Будь ласка, слово начальнику департаменту, будь ласка, Поліщуку Олексію Ігоровичу. Включіть Поліщуку мікрофон. Так, я теж вас закликаю повернутися до голосування, оскільки ми не можемо опрацьовувати це питання, оскільки профільні департаменти, які погоджують проєкт відведення, не зможуть його погодити, адже буде внесено зміни в програму зеленої зони. Тому ці два пункти суперечать опрацювання продажу і включення в зелену зону. І ще хочу сказати, що ця територія, вона фактично не використовується як для зеленої зони, оскільки вона загороджена паркадом вже багато, там, можна сказати, більше ніж 5 років. І на цій території ніхто не використовується. Зрозуміло. Раніко, Андрій Миколаївич, будь ласка. Шановний Олексій Юрійович, шановні колеги, ну оскільки рішення було взяте, проект рішення було взяте за основу, але в цілому не прийнятий, очевидно, обговорення пройшло не в повному обсязі, можливо, ще є якісь пропозиції. Тому я просив би вас поставити на голосування пропозицію повернутися до обговорення цього питання, а депутатів, відповідно, закликаю вносити іще пропозиції, які, можливо, повною мірою врахують всі можливі варіанти цього рішення. Шановні колеги, увага, будь ласка, не покидайте сесійну залу. Ну, залишилось пару питань. Значить, я ставлю на голосування пропозицію депутата Мєліхова і Страннікова про повернення до розгляду питання порядку денного номер 8 розділі 11 кадастрова справи тут немає. Це проєкт рішення про розірвання пов'язане з Південбудконтактом. А в разі, якщо ми отримаємо голоси, то ми знову можемо мати можливість давати поправки і знову будемо голосувати в цілому. Будь ласка, хто за таку пропозицію про повернення до обговорення, прошу визначатися. За 79, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Ми повернулись до обговорення пункту 8 розділу 11. Які є пропозиції? Головня Роман Григорійович, будь ласка. Пропозиція вже, в принципі, прозвучала у виступі Тетяни Мельхової. Вона запропонувала, щоб ми повернулись і проголосували в цілому. Я пропоную поставити голосування в цілому. Без поправок. Без поправок. Зрозуміло. Прокопій Володимир Володимирович, будь ласка.
Я пропоную в зв'язку з тим, що ми вже повернулись до розгляду цього рішення, поставити ще раз на голосування поправку, яку я зачитував на стенограмі. От якщо так, то нам треба повертатись до вашої поправки. Вона вже вона не отримала оцю. Будь ласка, ви можете іншу поправку? Можу іншу поправку. Будь ласка, Володимир Олександрович. З проекту рішення виключити пункти 2 і 3, а проект рішення доповнити наступним пунктом. Дати доручення Департаменту земельних ресурсів опрацювати цю земельну ділянку на можливість продажу її на земельних торгах і аукціонів. Дякую. Дякую. Будь ласка, Харченко Олександр Володимирович. Шановні колеги, хочу пояснити як член земельної комісії. Ті рішення, які підготувала тимчасова контрольна комісія по перевірці рішень під головуванням пані Меліхової, вони всі однотипні. Пунктом першим розривається угода, пунктом другим вносяться зміни до програми озеленення і пунктом третім береться на баланс Київ-Зеленбуда. То тут в чому виникає питання, в чому ми ретельно відносили, що якщо там дійсно були зелені насадження і дійсно їх треба зберегти, тоді треба розривати і ставити на баланс Зеленбуда. Але якщо їх там фактично не було і в бюджеті немає коштів зараз цю програму озеленення включати, і ця ділянка може бути перспективною під розвиток, то її треба, як в даному випадку, виносити на аукціон. По іншим ділянкам ми принципово не погоджувались на аукціон, а конкретно залишити їх зеленими ділянками. Тому прошу підтримати абсолютно обґрунтовану і логічну поправку, яка направлена на повну бюджету. Дякую. Дякую, колеги. Є інша поправка? Нема. Значить, тоді ставлю на голосування поправку депутата Прокопіва виключити пункт 2 та 3, доручити департаменту земель, додати доручити департаменту земельних ресурсів опрацювати можливість продажу даної земельної ділянки на земельних торгах аукціонах. Будь ласка, пані Галина, я вас пропоную вам зробити вашу поправку, якщо зараз буде прийнятися. Будь ласка, у вас будуть пропозиції, пані Галина? Громадські обговорення. Тобто вона стає логічною. Включіть Янченко. Янченко, Демократичний Альянс. Так, я прошу так само включити поправку про те, що перед внесенням власне ділянок, які віднесені до зелених зон, в тому числі даної, проводити обов'язкові громадські слухання для того, щоб уникати соціальних напруг. При всій повазі всі є точно в це проєкт рішення, ну, ми не будемо. А от принаймні, саме все, даний, зараз заносимо. Значить, тоді у нас ще є одна поправка від пані Галини про проведення громадських обговорень стосовно цієї ділянки, коли буде опрацьовувати департамент земельних ресурсів, в разі, якщо зараз ми будемо мати це в проєкті рішення. Будь ласка, шановні колеги, ставлю на голосування запропоновану поправку до проєкту рішення, озвучено депутатом Прокопівим. Будь ласка, визначаємось, за, проти чи утримуємося. Голосуємо. За нову поправку, звичайно. За 73, проти 27 отрималось. Рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування поправку колеги Янченко про включення до проєкту рішення пункту зобов'язати департамент земельних ресурсів провести громадське обговорення це поправка. Це поправка, що в рішенні було, що саме ця земельна ділянка під час опрацювання відповідно можливості продажу земельної ділянки в земельних торгах провести громадське обговорення. З цього приводу, будь ласка, департамент Поліщука. Шановні колеги, є пропозиція. Ну що ж ви пане Юрій, при всій повазі, кожен депутат може внести свою пропозицію. Будь ласка, пан Поліщук. Можна я? Да, будь ласка. Відповідно до чинного законодавства, проведення громадських слухань тільки в двох випадках: погодження детальних планів території і генерального плану міста. Тому департамент земельних ресурсів як орган, який діє в межах Конституції, він не має таких прав порушувати закон. Шановні колеги, є пропозиція депутата. Є роз'яснення з цього приводу. Зараз, пані Галина, я вам дам слово.
менше дискусій, більше роботи шляхом голосування. Є роз'яснення, що департамент не може цього робити, але є право депутата зробити свою пропозицію. Будь ласка, визначайтесь голосуванням. Включіть Янченко мікрофон. Янченко, Демократичний альянс. Колеги, буквально кілька рішень перед цим. Ми так само прийняли рішення про, ну, обговорювали про проведення громадських обговорень і, власне, доручили це районній держадміністрації. Я думаю, що в даному випадку ми можемо діяти аналогічно і доручити проведення громадських обговорень безпосередньо райдержадміністрації, на території якої знаходиться ділянка. Шановні колеги, є пропозиція, я вас закликаю припинити обговорення і визначатися шляхом голосування. Я уточнюю пропозицію депутата Янченка про те, щоб доручити провести громадські обговорення під час опрацювання. Доручити, який це район? Підскажіть, який це район? Святошинський. Доручити районній державній адміністрації Святошинського району міста Києва провести громадське обговорення під час опрацювання можливості продажу земельної ділянки на земельних торгах. Хто за таку пропозицію колеги Янченка, проти чи утримався, прошу визначатися. Голосуємо. За 41, проти 4, 2 утрималось, рішення не прийнято. Шановні колеги, інших поправок, пропозицій немає. Ставлю на голосування проект рішення суб'єкта подання разом із поправкою, яка проголосована нами з вами. Прошу підтримати і ухвалити цей проект в цілому. Будь ласка, визначаємось разом з поправкою Прокоп'єва. Будь ласка, голосуємо, колеги. Прошу підтримати. А ти через фронтальну камеру? Там одна камера? Одна камера. Тобто вона хороша, там HD камера. За 76, проти 0, 3 утрималось, рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Пункт 9. Про розірвання договору оренди земельної ділянки з товариством МАК. Рішення прийнято 1 жовтня 2007 року. Святошинському лісопарковому господарстві на 19 кілометр Житомирського шосе була виділена земельна ділянка площею 9 гектарів 81 сотка. Не пізніше, ніж в три роки мали побудувати для будівництва, експлуатації, обслуговування торгово-виробничого комплексу, нічого не побудовано. Пропонується підтримати зазначений проєкт рішення щодо розірвання. Дякую. Колеги, Прокоп'єв Володимир Володимирович. Шановний Олексію Юрійовичу, також це питання розглядалось профільною комісією, було підтримане. Були в нас на комісії думки дати можливість дати доручення Департаменту земельних ресурсів опрацювати цю земельну ділянку на предмет можливості її передачі бійцям АТО в нашій комплексній програмі підтримки бійців АТО. Дякую. Янченко Галина Ігорівна. Янченко, Демократичний альянс. Я пропоную підтримати дане рішення так, як воно сформульовано, і далі вже розглядати цю земельну ділянку на земельній комісії. Можливо, передавати її дійсно бійцям АТО, можливо, фракція Демократичного альянсу вже піднімала питання по перехоплюючих парковках для того, щоб звільнити власне центр міста від заторів. Можливо, ми можемо таким чином використати цю ділянку, оскільки вона знаходиться на під'їзді до міста. Тобто пропозиція підтримувати цей проєкт рішення саме таким чином, а ділянку зараз не давати ніяких протокольних доручень, окремо обговорити її можливу долю. Так. Харченко Олександр Володимирович, будь ласка. Харченко Олександр Володимирович, будь ласка. Шановні депутати, ще раз хочу сказати, що якщо ми голосуємо це рішення так, як воно є, тобто пунктом другим ми включаємо цю ділянку в план озеленення зелених зон, пунктом третім передаємо на баланс Зеленбуда, тоді вже взагалі немає сенсу, смислу щось далі розглядати. Тобто ми зараз робимо там якісь бюджетні витрачання на озеленення, на прибирання,
а потім думаємо продавати чи щось робити. Розглядалось уже, це звернення до попереднього доповідача, що розглядалось це питання на земельній комісії. І дійсно там немає ніяких зелених насаджень, і дійсно можна її використати під потреби бійців АТО. Тому пропоную підтримати справкою комісії. Дякую. Шановні колеги, оскільки є пропозиція, яка потребує окремого голосування як поправка, я пропоную наступним чином. Зараз ми голосуємо за основу, визначаємось і далі рухаємось по поправці, яку запропонував Прокопів. А інші поправки, пропозиції до тексту рішення є, колеги? Немає. Ставлю на голосування проект рішення, запропонований суб'єктом подання, як за основу. Будь ласка, визначаємось. За 79, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. У мене питання до Володимира Прокопєва стосовно вашої поправки. В зв'язку з коментарем Харченка Олександра, вашу поправку потрібно уточнювати. Тобто, я можу сформулювати. Будь ласка, з врахуванням те, що пункт 2 і 3 протирічать ваші пропозиції стосовно можливості виділення земельних ділянок бійцям АТО. Будь ласка, уточніть тоді вашу поправку, щоб ми голосували в цілому. Дякую. Поправка звучить наступним чином. Виключити з проекту рішення пункти 2 і 3 та доповнити проект рішення наступним пунктом. Дати доручення Департаменту земельних ресурсів опрацювати можливість передачі даної земельної ділянки для малоповерхової та середньої забудови для бійців АТО. Єдине тоді уточнення, напевно, ми доручимо виконавчому органу КМДА, а він, зрозуміло, має в своєму середині не заперечує структурі відповідний департамент. Шановні колеги, з цього приводу інших застережень, зауважень немає. Ставлю на голосування поправку, озвучену депутатом Прокопієвим. Будь ласка, визначаємось. Хто за, проти чи утримався? Шановні колеги, за 74, проти 1. Два утрималось, рішення прийнято. Зараз ми будемо з вами голосувати цей проект рішення в цілому, разом з поправкою, яку проголосували ми за поданням депутата Прокопєва, тобто виключений пункт 2, виключений пункт 3 і доданий новий пункт про доручення виконавчому органу розглянути можливість виділення цієї земельної ділянки бійцям АТО для малоповерхової забудови. Поэтому я сказав. Шановні колеги, хто за таку пропозицію в цілому з поправкою разом, прошу голосувати. Або проти, або утримався. Прохання підтримати. За 79, проти 0, 2 утрималися, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, Тетяна Іванівна. Пункт 10. Про розірвання договору оренди, укладеного з товариством «Blue Marine». Рішенням 12 липня 2007 року передавалася земельна ділянка. Це перехрестя вулиць Кишиньовська і вулиця Азовської у Солонинському районі. Є громадський супротив проти забудови земельної ділянки площею 2 гектара 91 сотка. Були наміри побудувати заклади торгівлі, громадського харчування. Протягом 3 років не використано таке право суб'єктам користування земельної ділянки. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Дякую. Шановні колеги, інших зауважень, застережень немає. Ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатися. За 79, проти 0, 2 утрималось, рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Пункт 11. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеної з товариством обмеженої відповідальності «Блакитна хвиля». Рішення прийнято 12 липня 2007 року. По вулиці Кадетський Гай було виділено 8 гектарів 43 сотки.
для будівництва, експлуатації, обслуговування житлового комплексу. Протягом 3 років нічого на цій земельній ділянці не побудовано. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Шановні колеги, Черніков Олександр Михайлович. Шановні колеги, прошу вас зважити на те, що перше, негативний висновок з цього приводу правового забезпечення, цитую, до проєкту рішення не надано матеріалів, які б підтверджували порушення земельного законодавства. Друге, землекористувач сплачує податки і жодної податкової заборгованості немає. Третє, є судове рішення, яке підтверджує правомірність землекористування. І четверте, я би просив зняти це питання з розгляду і доручити нашому колегі Костюшка, чий це є округ, для детального вивчення цього питання і узгодження з громадськістю. Підстав правових для прийняття такого рішення немає. Прошу зняти. Будь ласка, Костюшка Олег Петрович. Шановні колеги, я так само хотів би підтримати колегу Чернікова. Дана компанія сумлінно сплачує протягом багатьох років за цю земельну ділянку. Окрім того, вони пообіцяли пробудувати і профінансувати будування парку і скверу в Балаті Проня в цьому, ну, біля цієї земельної ділянки. Тому пропоную цей проект рішення сьогодні не голосувати, зняти з розгляду. Прокопів, а потім Тетяна Іванівна, будь ласка. Шановний Олексій Юрійович, даний проєкт розглядався на комісії, комісія його підтримала, але в зв'язку з проханнями наших колег вивчити це питання, прошу підтримати їх і перенести розгляд цього питання на наступне засідання. Дякую. Тетяна Івановна, ваша позиція як суб'єкта подання? Враховуючи, про зняття мається на увазі. Да, враховуючи бажання і мажоритарного депутата, і те, що оголосив колега, що прийшли всі рішення суддів до Верховного суду, ставте на розгляд сесійного залу. Дозволяєте. Шановні колеги, тоді з згодою суб'єкта подання ставлю на голосування пропозиції депутата Костюшка і Чернікова про зняття цього питання з розгляду в цьому порядку денному. Будь ласка, хто за таку пропозицію, прошу визначатись, проти чи утримався. Голосуємо. Шановні колеги, за 69, проти 4, 4 утрималось. Рішення прийнято. Питання знято з розгляду. Будь ласка, пан Костюшко, займайтесь. Дякую. Наступне питання. Дякую. Пункт 12. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеної між Київською міською радою та громадською організацією «Футбольний клуб «Зірка». Рішення приймалося 12 липня 2007 року. Земельна ділянка площею 3 гектари передавалася громадській організації для будівництва, експлуатації, обслуговування спортивно-оздоровчого тренувального центру. За 3 роки, згідно договором оренди, не використав землекористувач можливість виконати цільове призначення і провести будівництво. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Колеги, Даниленко Віталій Васильович. Да, спасибо, колеги. Я прошу не підтримувати цей проєкт рішення, поскольку футбольний клуб «Зірка» займається цим футбольним полем, вони за власні гроші його реконструювали. І на ближайшій комісії сім'ї, молоді і спорту буде розглядатися питання про внесення змін в цільове призначення земельної ділянки щодо будівництва футбольно-бейсбольного поля. Поскольку ми європейська орієнтована країна, і у наших сусідів по 300-400 полей, в Чехії і в Польщі бейсбольних. Тому я прошу не підтримувати відміну цього рішення, поскольку у нас в країні і так полей немає, хоча б хтось їх тримає, вкладає мінімальні гроші на сьогоднішній день. То я вважаю, що людям треба допомагати. Спасибо. Будь ласка, Прокопій Володимир Володимирович. Шановний Олексію Юрійовичу, також наша комісія постійно підтримала цей проєкт рішення, але в зв'язку з інформацією, яку дає мій колега голова спортивної комісії, прошу зал підтримати його пропозицію. В зв'язку з тим, що земельна ділянка дійсно використовується під футбольне поле і замовником сплачується орендна плата, зняти з розгляду цей проєкт рішення до прийняття рішень спортивної комісії. Дякую. Тетяна Іванівна, будь ласка, ваша позиція.
Шановні колеги, ну якщо комісія по спорту клопоче залишити земельну ділянку, не розривати договір оренди, то я пропоную, щоб комісія виїхала туди, подивилася, якщо територія зайва, то залишити тільки під футбольним полем і взяти під патронат виконання того, що голова виголосив. Хай сесійна зала визначається. Дякую. Тобто ви не проти, якщо поставити на голосування про зняття і доручити розглянути це питання ще і комісії профільні щодо спорту, сім'ї та молоді? Дякую. Шановні колеги, тоді ставлю на голосування пропозицію депутата Даниленка, підтриману Прокопієвим і Бєліхвотяну Іванівну, про зняття з розгляду цього питання та направлення цього проекту рішення на розгляд профільної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту. Хто за таку пропозицію, проти чи утримався, прошу визначатись, колеги. Шановні колеги, за 74, проти 1, 2 утрималися, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про пункт 13. Про резервування договору оренди укладено з товариством МАК-К. Рішення приймалося 26 червня 2007 року. 20 соток передавалися у 89-му кварталі Святошинського лісництва лісопаркового господарства. Протягом 3 років землекористувач не побудував кафе з зоною відпочинку. Тому є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення, проголосувати за. Колеги, інших зауважень, пропозицій немає. Ставлю на голосування проєкт рішення. Будь ласка, визначаємось, голосуємо. Шановні колеги, за 78, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Пункт 14. Про розірвання договору оренди, укладеного з товариством «Другий крок». Рішення приймалося 26 липня 2007 року на Гостомельському шосе від КП 3,2 кілометри у Святошинському районі. Передавалося 10 соток для будівництва, експлуатації, обслуговування кемпінгу сучасного дизайну. Нічого не побудована, вільна земельна ділянка, пройшло 3 роки. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Дякую. Колеги, зауваження, застереження, пропозиції немає. Ставлю на голосування, будь ласка, визначаємось. Голосуйте, колеги. Колеги, за 81, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Пункт 15. Про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного з фізичною особою Дамаскіною. Рішення приймалося 27 грудня 2007 року. Перетин вулиці Глубочицької та Лук'янівської. Для будівництва передавалося офісно-торгового центру 5 соток, це в зеленій зоні. Вносилися зміни в програму озеленення. 6 років нічого не побудовано. Є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Колеги, пропозицій інших немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатися, будь ласка. За 77, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. І останнє питання, пункт 16, про резервування договору оренди, укладеного з товариством «Архітектурно-будівельний альянс». Рішення приймалося 1 жовтня 2007 року.
земельна ділянка площею 16 гектарів 44 сотки передавалася з метою будівництва житлового, соціально-побутового, торговельного, розважального комплексу. Нічого не побудовано. Це затока Собаче гірло, оболонь. Громадськість налаштована вкрай негативно про передачу цих прибережних смуг зелених. Тому є пропозиція підтримати зазначений проєкт рішення. Нічого 7 років не побудовано. І повернути ці земельні ділянки в зелену зону міста Києва. Прошу підтримати. Дякую. Будь ласка, Прокопій Володимир Володимирович. Шановні колеги, хочу вам доповісти, що з приводу цього проекту рішення був правовий висновок управління юридичного забезпечення. Також на засіданні комісії, коли розглядалося це питання, були представники даного підприємства. Комісією було прийнято рішення зняти дане питання на робочу групу постійно діючу щодо відповідності генплану. Тому прошу зняти з розгляду це питання до розгляду на постійній комісії профільній. Дякую. Будь ласка, Костюк Олександр Анатолійович. Костюк Олександр, Радикальна партія. Я хотів би ще звернути увагу, що в пояснювальній записці є така інформація, що реалізація запропонованого проєкту не впливає на обсяг доходів та видатків місцевого бюджету. То я хочу ще раз звернути увагу, що орендар заплатив вже 10 мільйонів гривень. Можливо, для кого це невелика сума, але щодо бюджету це суттєво. Так що прошу депутатів не підтримувати рішення про розриву договору оренди. Дякую. Зрозуміло. Андрійко, Руслан Юрійович, будь ласка. Шановні колеги, Руслан Андрійко, голова екологічної комісії. Я все ж таки наполягаю на тому, щоб зараз це питання було проголосовано. Ми бачимо, що це прибережна смуга, що це зелена зона. Кияни все одно не дадуть будувати в зеленій зоні, в прибережній території. Ми зробимо там сквер, поставимо баланс КПОЗН, і кияни будуть задоволені. Давайте, товариство, зараз поставимо і підтримуємо даний проєкт рішення про розірвання договору оренди. Дякую. Тетяна Іванівна, стосовно зняття з розгляду, ваша позиція як суб'єкта? Шановні колеги, ви знаєте, що в минулому скликанні вже пішов Черновецький, Попов приступив, і він гарантував, що буде повернення саме цих земельних ділянок, і в тому числі вздовж прибережної смуги на оболоні. Таке рішення було теж підготовлено, але в зв'язку з тим, що більшість була недемократична в Київраді, це рішення не пройшло. Я цілком і повністю підтримую зазначений проєкт рішення, який був обговорений на комісії тимчасової контрольної. Знаєте, ми можемо за безцінь роздати все. Якщо підрахувати, яка ціна однієї сотки і скільки сплачує цей орендар, то це копійки порівняно з тим, як можна ефективно використовувати земельні ділянки. Але ж торгувати легенами міста Києва, зонами відпочинку – це неможливо. Якщо є можливість цій земельній ділянці частину передавати на конкурсних засадах, і в тому числі як благоустрій, то це треба окремо може бути рішення і на конкурентних засадах. Тому я пропоную підтримати це рішення і всім тим лобістам, які стоять за цією земельною ділянкою. Я знаю, хто це, але ж підтримую мого колегу з земельної комісії, що прізвище тут не до чого, але ж земельну цю ділянку пропоную повернути в територіальну громаду міста Києва. Дякую. Колеги, є дві пропозиції. Одна, на якій наполягає суб'єкт подання, це проєкт рішення, який запропонований. Друга пропозиція колег про зняття з розгляду. Голосувати будемо в порядку черговості. Спочатку проєкт рішення запропоноване Тетяною Іванівною. Тому я прошу визначитись записавшихся, чи ви наполягаєте на виступах Костюк, Прокопів, Головня. Наполягаєте? Є пропозиція під тими трьома виступами підвести риску і прийти до голосування, якщо не буде третьої якоїсь пропозиції. Будь ласка, Костюк Олександр Анатолійович. Я хотів би спитати пана Андрійка, чи бачив він проєкт забудови цього півострову, коли він так каже, що про зелені смуги, про водоохорону і так далі. Тобто я бачив цей проєкт, він пропонується проєктом 30% забудови, яка не прилягає до води. Все інше, то буде парк.
І я веду з ними переговори з приводу встанови там дитячих майданчиків і таке інше, велодорожок. Тобто я не розумію взагалі проблеми. А з приводу лобізму, те, що там прозвучало, я не хочу себе відносити до тих, кого, можливо, згадали. Але перше, коли я став депутатом, мені зразу звернули мою увагу, що треба вивчати останній розділ. Я не знаю, чому. Тобто тут такий стахановський підход. Спочатку хтось голосує за виділення землі, потім хтось її забирає. Тобто це дуже дивно. Дуже дякую. Пане Руслане, вам було запитання, ви плануєте відповідати, маєте право чи промовчити. Будь ласка, включіть кнопочку в себе на мікрофоні. Пане Руслане, кнопочку. Включіть, будь ласка, Руслану Андрію мікрофон для відповіді. Шановний колега, на цій фотографії, які ми тут бачили, видно, що це є півострів, що це є зелена зона. Це фактично легені міста Києва. Фактично ця земельна ділянка... Так, фактично ця земельна ділянка була надана незаконно, тому я все ж таки наполягаю, щоб зараз цей проєкт рішення був проголосований і дана земельна ділянка, дана зелена зона повернулася у власність киян. Дякую. Дякую. Будь ласка, Прокопій Володимир Володимирович. Шановний Олексій Юрійович, хочу підрезюмувати деякі репліки наших колег. Хочу наголосити на тому, що ми в жодному випадку не дозволимо жодного будівництва в прибережних смугах, що ми жодним чином не дозволимо знищувати зелені зони і їх забудовувати. Але вже якщо ми створюємо якісь робочі групи і вони ведуть якусь роботу щодо використання цієї земельної ділянки, то давайте будемо послідовні. Дамо можливість робочій групі допрацювати, нам на сесії доповісти, і тоді приймемо рішення зважене і таке, до якого не буде ні в кого зауважень. Дякую. Зрозуміло. Головня, Роман Григорійович, будь ласка. Роман Горовул, Головня, фракція «Громадянська позиція». Перше, що хотів би сказати, багато мови говорилось про попередню владу, про злочинні рішення, які приймались, і про дерибан так званий, який в величезних масштабах покроїв весь Київ. Сьогодні стоїть чітке питання про повернення тих земель, які були подерибанені. І ми повинні сьогодні проголосувати і вернути землю киянам. Чомусь не піднімалося питання винесення на робочу групу, наприклад, земельних ділянок там розміром 10 і 20 соток, які були розглянені в попередніх питаннях. От, мабуть, це піднімається тому, що велику воно має площу, скажімо так, велику цінність з точки зору забудови. І друге, що хотів би додати, запитувати потрібно сьогодні не в забудовника і навіть не в окремих депутатів, що там буде, велодоріжки чи парк. Запитувати потрібно в громади. Якщо громада проти, то значить там має бути зелені насадження. Дякую. Так. Колеги, я запропонував, що ми підводимо риску. При всій повазі до Андрія Кагресія Терентєва, ми домовилися, що ми голосуємо на порядку денного два варіанти. Пан Андрій, ні. От ви вже виступали, я вам дав гарантоване право на виступ, так зараз кожен. Значить, шановні колеги, або я ставлю на голосування про припинення обговорення. Давайте таким, це моя ініціатива. Я ставлю на голосування питання про припинення обговорення цього питання в порядку денного. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Голосуємо. За припинення обговорення. Шановні колеги, за 70, проти 2, 6 отрималось. Рішення прийнято, ми припинили обговорення. А чи наполягають від фракції хтось на гарантованому виступі з тих, хто не виступав? Немає. Шановні колеги, зараз ми будемо голосувати наступним чином в порядку черговості. Спочатку проєкт рішення, який запропонований суб'єктом подання Тетяни Іванівни Мєліховою, після того пропозиція про зняття з розгляду, якщо воно не пройде. Я вибачаюся, за полковнику можна виступити? Ні, не можна. У вас немає такого права, депутатські зали вам його не давали. Треба було звертатись раніше з письмовою заявою. Шановні колеги, хто за те, щоб ухвалити проєкт рішення, запропонований суб'єктом подання, проти чи утримався, прошу визначатися. Голосуємо. Шановні колеги, за 20, проти 6, 9 утрималось. Рішення не прийнято.
Наступна пропозиція – зняти з розгляду та направити на розгляд робочої групи, яка утворена земельною комісією з питань землевідведення, містобудування та архітектури. І, відповідно, після роботи робочої групи вже визначатися цим проєктом рішення. Хто за таку пропозицію, будь ласка, прошу визначатися. Проти чи утримався? Голосуємо. Шановні колеги, за 69, проти 0, 5 утримався, рішення прийнято. Тетяна Іванівна, у вас все, так? Шановні колеги, хочу подякувати всім, що ми зробили з вами добру справу. Може, і добре, що індивідуально підходили. І я думаю, що те, що ми обіцяли виборцям, ми вже частково починаємо робити. Дякую всьому депутатському корпусу. Шановні колеги, у мене для вас добра новина. Ми з вами вичерпали порядок денний нашого пленарного засідання, в зв'язку з чим я оголошую пленарне засідання закритим і прошу виконати гімн України.
ласка, не забуваємо прибирати свої місця. І нагадую вам, що плануєте свій день 25 грудня як робочий день пленарного засідання. І як від вас буде залежати, чи будемо працювати ще й 26-го.